Майже місяць тому на католицькому кладовищі, що поряд із центральним у селищі Ставище, розпочали роботи з благоустрою територій, як вже має очевидні перші результати. Тут від самого ранку кипить робота. Бригада робітників викладає доріжку з каміння. Вже зібрано і вивезено сміття та розчищено територію від зарослів. Інформував про те, що наразі зроблено та про весь об'єм робіт настоятель римсько-католицької парафії Пресвятої Трійці у Ставищі Марек Руць. Отець Марек наголошував на збереженні таких важливих історико-культурних пам'яток. Також настоятель римсько-католицької парафії акцентував увагу і на відновленні і реконструкції пам'ятних місць, чим і займаються парафіяни не лише з України, а й за кордону. Адже лише дізнавшись, що у Ставищі відновлюють пам'ятне місце, не вагаючись, надають кошти на всі роботи, зазначив настоятель у розмові. Ми знаходимося на нашому римсько-католицькому кладовищі, котре є, можна сказати, достопримечательністю Ставища. Це є об'єкт історичний, об'єкт, можна сказати, котрий має вартість історичною, тому що тут є поховання навіть з початку 19 століття. Небагато кладовищ залишилось, римсько-католицьких кладовищ залишилось на Київщині. Це тут в Ставищах, я можу сказати, такий евенемент, що около 70 нагробних каменів залишилось до сих пор. Я рік тому став настоятелем єпископ Київсько-Житомирської дієцезії Скомаровський, учинив мене тут настоятелем. І я побачив, що це наше кладовище, хоча так і знищене, але треба якось, щоб воно отримало якусь красоту. І тоді я вирішив зробити реновацію, реконструкцію того кладовища. Саме головне, щоб тут заново були алейки, де можна було би ходити і бачити це все історичні нагрубки. Але також я хотів би, щоб це було місце відпочинку, місце рефлексії, місце, де можна було би подумати про життя, про смерть, про Бога, про віру. Потім вже прийшов час, коли ми згідно з проєктом почали робити алейки. Ця алейка, котру тут бачимо, це буде алейка імені професора, академіка Антонія Анджейовського, котрий основав ботанічний сад тут у Ставищах. Він помер в наступному році, буде 150 років, коли він помер в Ставищах і є похоронений тут, на Ставищенському католицькому кладовищі. Не знаємо, на жаль, де. Його гріб десь ісчез. Натомість хочемо на наступний рік, на 150-річчя його смерті, відтворити такий символічний такий гріб, типу меморіал, де будемо нагадати його роль, його історичну вклад праці тут для суспільства Ставищенського. Ця алейка буде переходити рядом біля того меморіала. Ця алейка навпроти йде до гробів священників. Є тут залишились два пам'ятники, історичні старі пам'ятники бивших настоятелів парафії римсько-католицької в Ставищах Петра Троцького і Йосифа Білінського. Один помер в кінці 19 століття, а другий на початку 20 століття. Біля тих поховань ми хочемо відтворити алейку так звану священників. Я дуже задоволений, що це місце отримує таку красоту, що це місце буде
буде, можна сказати, на пользу, на користь цілого суспільства ставищанського, що все, котрі тут приїдуть до ставища, будуть могли побачити кусок історії, кусок дуже цікавої історії самого ставища, котре таку важливу роль відігрувало в історії завдяки людям, котрі тут жили, завдяки графам Браницьким, завдяки іншим артистам, також академікам, котрі тут проживали і котрі залишили тут в ставищах свої кістки, але також і духовий, нематеріальний вклад. Також отець Марик поінформував, що коли розпочалися роботи, ідеєю відновлення кладовища зацікавився консул польського посольства в Україні Томаш Дедерка, який згодом відвідав ставище з неофіційним візитом. За словами настоятеля римсько-католицької парафії у ставищі, селище сподобалося пану Томашу. Він в рамках візиту був не лише на території кладовища, а й зацікавився старовинними будівлями, що знаходяться у селищі та у селі Розкішна. Отець Марик також дякував очільнику громади ставища Володимиру Кошинському, який всіляко допомагає у проведенні необхідних робіт, а також запрошував на перші урочистості, які заплановані на грудень. Хотів би дуже виразити мою вдячність голові селищної ради Кошинському Володимиру Яковичу, а також голові районної ради Малошові Віктору Петровичу за підтримку, за те, що вони допомогли нам знімати трактори і також це устройство типу екскаватори, при помощі котрих ми тут почали улаштовувати це кладовище. Хочу всіх запросити на урочисте відкриття алейки священників, котре відбудеться 10 грудня тут, на тим кладовищі, около 13-ї години.